Додому, але під арешт державних охоронців у Харкові, тих, що пов'язали емоційно налаштовану суддю в одному з місцевих ресторанів, яких лише через 12 годин після інциденту самих запроторили за грати, начебто через перевищення повноважень, відпустили із СІЗО. Таке нині ухвалив обласний апеляційний суд під гучний акомпанемент колег затриманих, які влаштували під будинком правосуддя пікет. Проти зміни запобіжного заходу сьогодні не заперечувала навіть сторона обвинувачення. Саме на цей час вже відпала необхідність в обранні запобіжного заходу у вигляді тримання під варту. У зв'язку з чим я також прохав суд обрати запобіжний заход у виді домашнього арешту. Захист буде працювати для того, щоб можна було все ж таки довести невинність та невинуватість цих працівників ДСО. А також встановити дійсно, скажімо, винну особу в цій справі, яка нанесла тілесні ушкодження працівнику суду.